Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У Тернополі запрацювали онлайн-сервіси запису дітей у школи та в позашкільні навчальні заклади міста. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, для того, щоб записати дитину в перший клас, одному з батьків потрібно зареєструватися на порталі, внести дані дитини та обрати школу за місцем проживання. Після цього батькам прийде повідомлення про запис у чергу. Впродовж 10 робочих днів потрібно принести заяву на зарахування у вибраний заклад та документи, необхідні для зарахування. Це є заява встановленого зразка, це є свідоцтво про народження дитини, це є довідка медично встановленої форми 086-1О і, власне, третій документ – це копія чи оригінал документа, який підтверджує наявність пільги. Це є обов'язково, тому що згідно наказу Міністерства освіти про зарахування дітей в заклад, мова йде про те, що першочерговими мають право на зарахування ті діти, які проживають на території обслуговування. Територія обслуговування є затверджена рішенням виконавчого комітету і в кожного закладу вона своя. Крім цього, батьки можуть подавати в різні школи, тобто ніхто не прив'язаний суто до мікрорайону. Таке право ніхто в них не забрав. Начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк каже, електронна реєстрація для запису дітей до цих установ працює на основі технології блокчейн, в якій неможливо змінити чи видалити чергу. Тобто, за її словами, черга рухатиметься прозоро. Не буде виникати ніяких питань з боку батьків на рахунок того, хто має можливість і першочергово надати дитину в той чи інший навчальний заклад. Як повідомила Ольга Похиляк, електронна реєстрація в перші класи триватиме з 1 березня по 29 травня 2020 року. Аналогічно система працює для зарахування дітей у позашкільні заклади. У ті установи, де потрібно здавати вступний іспит, рішення про зарахування чи не зарахування надходить після проходження цього іспиту. Електронна реєстрація до установ відбувається відповідно з графіком, встановленим цими закладами. З ним можна ознайомитись на сайті міськради. Блокчейн – це технологія, яка забезпечує надійне зберігання та передавання інформації на багатьох комп'ютерах, каже доцент кафедри інформатики Тернопільського педуніверситету Валерій Габрусєв. Сьогодні в дошкільних навчальних закладах Тернопільщини проведуть урок добра. Їх в області 590. Про це Суспільному повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, урок триватиме 20 хвилин. Проведуть його у першій половині дня в усіх вікових групах. Тема цьогорічного уроку – тварини – наші друзі. Ми маємо розуміти, що на сьогоднішній час наше суспільство неодноразово це говорить, це є досить жорстоке, і для того, щоб ми мали покоління людей і розуміння, що таке доброта, де ми її повинні використовувати, такі уроки, і це загальний урок на рівні України, буде проводитися у дошкільних закладах. Всеукраїнський урок добра ініціював благодійний фонд «Щаслива лапа», який розробив конспекти та презентації. Вперше такий урок провели в Україні у 2018 році. Тоді також встановили національний рекорд України – найбільша кількість уроків добра, які було проведено в один день. Такі уроки фонд проводить за підтримки Міністерства освіти і науки. Благодійний фонд «Щаслива лапа» заснували в 2012 році. Його волонтери займаються притулками для тварин, проводять благодійні заходи для збору коштів для безпритульних тварин, а також пропагують гуманне ставлення до безпритульних тварин серед школярів і студентів, розповіла куратор фонду Людмила Інжеєвська. Це всі новини випуску. У студії була Марія Котенко. Наступний дивіться уже о 8 годині.